Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Наталія Рогач, і ми продовжуємо мандрувати стежками сучасної української прози. На одному з будинків Дніпра художниця Людмила Кирилюк намалювала юнака, який дивиться на Ейфелеву вежу. Мисткиня сюжет власного твору трактує так: цитую: Молодий заробітчанин, що дивиться на французькі краєвиди, обов'язково повертається до України. Бо тут його родина і серце, кінець цитати. Поставте відео на паузу та поміркуйте, у чому актуальність цієї картини, які емоції у вас викликає це зображення? Дійсно, сучасне життя ставить перед людьми багато викликів, заробітчанство є одним із них. Сьогодні на уроці ми розглянемо події, що відбувалися з 17 до 23 розділу повісті Степана Процюка. Аргонавти. Проаналізуємо проблеми заробітчанства та грошей, а також поговоримо про мрії та пошук істини. А розкрити ці проблеми нам допоможуть герої Повісті. Пригадаємо зміст від 1 до 16 розділу повісті аргонавти. Поставте відео на паузу та спробуйте створити сюжетний ланцюжок твору. Отже, можемо схематично зобразити це так: перше: повернення Марійки та костика до школи. Друге. Друг костика Миколка зізнається в коханні Марійці. Третє. Марійка відмовляє хлопчику. Четверте. Миколка страждає через нерозділене кохання та заздріть успіхам костика. Складає план помсти. П'яте. Напад на костика організований Миколкою. Шосте. Костик перебуває в лікарні. Сьоме. Миколку мучать докори сумління. Він хоче зізнатися. Восьме. Серйозна розмова Миколки та Костика, після якої Костик пробачає Миколку. Дев'яте. Марійка відвідує Костика, вони складають власну історію про аргонавтів. Здавалося, на цьому історію можна завершувати. Адже є хеппі-енд. Але повість аргонавти не лише висвітлює особистісні теми, як от кохання чи дружби, а й зображує суспільні проблеми. Зокрема, гроші та заробітчанство. Із 17 до 22 розділу повісті ми дізнаємося про жахливу подію, яка трапилася з батьком Маріки. Він перебував на заробітках. Раніше траплялося, що батько міг довго не телефонувати, але цього разу він не виходив на зв'язок уже декілька днів. Як виявилося, його та інших заробітчан, які будували дачу якомусь заможному чоловікові, замкнули в підвалі на декілька днів. Згодом випустили. Але за важку роботу так нічого й не заплатили. Умови праці заробітчан були важкими. Цитую: кожного дня біля нас був наглядач чи бригадир, кожної ночі світив прожектор, щоб ми краще бачили об'єкт. Кожного світанку тривожно стискалися груди. Кінець цитати. Вони не бачилися зі своїми рідними, майже не спілкувалися з найближчими людьми. Порушувалися їхні права щодо гарантій та соціального захисту. Що ж змусило батька Марійки їхати на заробітки? Цитую: Марійчин батько поїхав на заробітки, виходу не було. Підростала дочка, за нею інша. А хіба багато заробиш у Старомихайлівці, яка є лише райцентром. Марійчина мати працювала медсестрою. Робота важка, заробітки мізерні. Кінець цитати. Як бачимо, без грошів'я, відсутність можливості забезпечити сім'ю, змушують Марічиного батька стати заробітчанином. Від цього страждає як сам Михайло, так і його рідні. Цитую це українське заробітчанство як Божа нагайка, за якісь невідомі провини. Руйнуються сім'ї, діти стають напівсиротами, чоловіки та жінки відчужуються одне від одного. І чи можуть гроші, не такі вже й великі? Але це, зрештою, не має значення замістити ці безглузді й непоправні втрати, зумовлені бідністю, нетерплячістю, недалекоглядністю і бажанням елементарного і швидкого комфорту. Кінець цитати нелегко було й дітям зростати в сім'ях, де хтось із батьків проживає в іншій країні. Наскільки глибоко відчувають проблему заробітчанства сучасні підлітки, наприклад, героїв твору Аргонавти, розповідає автор твору. Степан Процюк. Українська трагедія. Я би не хотів зараз гущувати фарби, але з другого боку ми не можемо не говорити про ті і в школі, і так далі, про ті болючі, хвилюючі проблеми. Бо інакше наша література буде цілком відірвана від життя. А література, яка відірвана від життя у 21-му столітті, не потрібна. Е... І. Е... Так склалося в Україні, що проблема заробітчанства вона ламає людські долі, сім'ї, душі. І у моїй повісті аргонавти про це ще йдеться доволі делікатно все-таки. Тут все закінчується хіппі-ендом. Ще такі теж є історії. Але тим не менше багато. Дітей, які батьки в які батьки змушені заробляти, вони відвикають від своїх батьків, вони відчужуються від своїх батьків. Поставте відео на паузу та спробуйте скласти бізнес-план для Марічиного батька, щоб йому не довелося їхати за кордон. На щастя, ситуація для Михайла не закінчилася трагічно. Їх відпустили, хоч і без грошей. Марічин батько ухвалює важливе рішення: більше ніколи не їхати на заробітки, а бути поруч із родиною. Цитую. Нарешті, Михайле, ти покинеш безкінечні заробітки, візьмеш квиток до українського потягу, покидаючи цю землю, яку ти розбудовуєш, віддаючи їй свою силу і розум. А десь там, де високе і синє рідне небо, на тебе чекають дружина і дві дочки кінець цитати. Відомим є факт, що Україна лідер серед європейських країн за кількістю заробітчан працездатного віку. Поставте відео на паузу та розгляньте інфографіку, яку опублікував аналітичний портал Слово і Діло. Спробуйте проаналізувати та узагальнити інформацію у вигляді короткого повідомлення. Запишіть у зошит три факти: Віримо, що настане час. Коли ситуація зміниться і кожна дитина зростатиме в добробуті та затишку, а батькам не потрібно буде їхати за кордон, щоб забезпечити свої родини. Герої твору аргонавти сучасні підлітки. Вони не живуть в ідеальному світі, вони зростають серед людей, де досить часто матеріальні цінності є пріоритетними. Чи подобається їм це? Цитую. Але навколо щось не так: дорослі зациклені на грошах. Невже і я колись таким буду? Не хочу. Однокласники наслідують дорослих, і мова про гроші є для них найцікавішим способом і засобом спілкування. Сьогодні вони розмовляють про гроші, завтра чи в четвер так само. Але ж їхнє життя не змінюється від цих лементів. Якби пройшов якийсь чародій і дав усім грошолюбам по мішку банкнот, чи змінило б їх це хоч трохи? Я впевнений, що через кілька днів більшість із них думали б не про те, щоб знайти цим грошам мудре застосування, а про те, що великий грошодавач знову повинен ощасливити їх. Кінець цитати: сучасні шукачі золотого руна мріють жити у світі, де панує любов, де немає бідності та невдач. Цитую: всі справжні люди із костикової уяви повинні вміти любити. Коли ми любимо світи навколишнє, то все вдається. Костикові люди не знають, що таке бідність або невдачі, бо все це від нелюбові. Коли наші лики світяться, а наші очі розіскрені, то ми носимо Божу часточку, а там, де вона існує, немає хвороб і злиднів. Тоді наші руки звідки знають, як виконувати будь-яку роботу. Тоді наші голови можуть придумати щонайменше кілька виходів із тупиків і кутів. Кінець цитати Сучасні шукачі істини мріють жити у світі, де панує природність, цитую. Любов це наша природність. А там, де починається штучність, ми прощаємося з нами справжніми, скільки ходить планетою людей, втрачених для себе. Вони, звісно, щось роблять, часто навіть добиваються якихось успіхів. Але це успіхи для таких, як вони фальшиві, мов штучні квіти. Кінець цитати. Вони вірять, що важливо не бути втраченим для себе, варто відчувати свої бажання, бути справжнім, не фальшивим. У цьому і є істина справжнього аргонавта: мрії підлітків високі, можливо, навіть ідеалістичні, але такі щирі та природні для їхнього віку. Вони розуміють, що, цитую, Пошуки руна це завше ризик. Але чи варте чогось наше життя, не оздоблене походом за мрією, неначе коштовною оправою? Кінець цитати: Вірю, що сучасні аргонавти все-таки знайдуть золоте руно, знайдуть істину, підуть за мрією і збережуть у серцях любов, яка завше буде орієнтиром у їхньому житті? Але в цьому буремному пошуку головне не втратити самого себе. Сміливості їм точно вистачить, у цьому я не сумніваюся. Отже, сьогодні на уроці ми закінчили вивчати повість Степана Процюка аргонавти, проаналізували тему заробітчанства та грошей, висвітлену у творі, дізналися, про що мріяли герої повісті, а також з'ясували, у чому для сучасних аргонавтів полягає істина. А в чому бачите істину ви. Подумайте над цим, будь ласка. Не забудьте переглянути конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн та виконати тестові завдання для самоперевірки. Дякую за урок і до нових мандрівок!